Так працюють на занятті живопису студенти університету третього віку в Хмельницькому, де розпочався новий навчальний рік. Сьогодні вчаться малювати картину «Простір», розповідає викладачка живопису Ірина Сабаєва. Роблю їм такі нариси, це я виконала, а потім даю їм майстер-клас, і вони кожна за мною повторюють. Тут живопису другий рік навчається Надія Задніпряна. Жінка каже, це заняття допомагає відволіктися від поганих спогадів. Приїхала з Херсону, я ніколи не брала в руки ні пензля, нічого. А для мене малювання було, знаєте, як заспокійливо, як ніби відректися від того поганого, що я побачила. Це я прийшла, перший раз взяла пензля в руки тут. Оце мій перший малюнок, це настроєння піднімає, настрій дає натхнення, радість життю. 550 студентів прийняли цьогоріч до університету третього віку. Це на 250 більше, ніж минулоріч, розповіла кураторка університету Надія Ящишина. Навчатися тут можуть жителі Хмельницького та громади, а також вимушені переселенці. Заняття для слухачів безкоштовні, оплачуються з міського бюджету. Відвідувати університет можуть жінки, яким виповнилося 55 років, і чоловіки, яким є 60. За наявністю пенсійного посвідчення, а для внутрішньопереміщених осіб це має бути довідка ВПО. Викладачі у нас всі переважно викладають або в університетах, або в школах, або в академіях. Надія Ящишина каже, в університеті є 25 факультетів. Студенти можуть навчатися одночасно за трьома напрямками. Найбільш популярні, зокрема, є іноземні мови. Основи володіння смартфоном, основи володіння оргтехнікою. Також активно в цьому році почали вивчати мови, зокрема українську мову, польську, німецьку, італійську. Одне заняття на тиждень має група польської мови. Таких груп в університеті цьогоріч 4, говорить лектор польської мови Олександр Буднецький. Також є одна група студентів, яка вивчає історію країн Східної та Центральної Європи. Виявилось, що вони навіть більш мотивовані, ніж деякі, скажімо, люди, які прагнуть поступити. Тут різні мотивації. Ну, треба просто людям чимось займатися. Так? Для людей, скажімо, в такому вже віці повному, так? Це допомагає дуже сильно. Крім того, в багатьох є родичі в Польщі. Вивчає польську, аби безперешкодно спілкуватися, коли їде до рідних в гості у Польщу Валентина Панькова. Спочатку війни я взагалі була там 3 місяці. Хоча б так десь щось розуміти, будучи в магазині, і внук в школу ходить трошечки щось там так, що він мені розкаже, зрозуміти. В середньому іноземні мови студенти можуть вивчати за рівнями 3 роки. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.